Це селище міського типу Малокатеринівка Кушугумської територіальної громади. Поруч із гімназією «Мрія» у приміщенні колишньої селищної ради облаштували медіахаб. Тут розмістили книжковий фонд. Відвідувачі зможуть скористатися ноутбуками та планшетами. Одне приміщення, але плануємо там ще в кабінеті зробити, щоб займалися дітки по інтересам. Ми зараз акцію запропонували «Подаруй книгу медіатеки». Тому я думаю, що бібліотечний фонд збільшиться в багато разів. У цьому хабі можна не лише взяти книжку, але й зібратися на спільну толоку, розповів Суспільному голова Кушугумської селищної ради Володимир Сосуновський. Коли ми об'єдналися, у нас багато було проблем, питань, але саме головне питання було також створення культурного потенціалу для території. І тому ми вирішили, тому що будівництво нових приміщень немає можливості і коштів, але на сьогодні є прекрасний момент, такий як от є приміщення в Балабинській селищній раді колишньої і в Малокатеринівській. Тобто ми вирішили, що саме в цих приміщеннях, де були наради, де засідання рад прибуло, зробити тут медіатичні хаби. Ми прийняли рішення, виділили кошти селищна рада і зробили ремонт. На створення медіахабу витратили 170 тисяч гривень, зазначив Володимир Сосуновський. Ремонтні роботи розпочалися цьогоріч у жовтні і тривали протягом місяця. У цьому селищі була раніше бібліотека, ще в минулому році, і я туди ходила, ходила туди моя донька, і ми туди віддавали свої книжки, а потім, я не знаю, в зв'язку з чим, можливо, з карантином, можливо, з реорганізацією, ця бібліотека закрилася, і от коли мені потрібна була, дуже була потрібна книжка «Мартін Іден» Джека Лондона, я не змогла ніде її взяти. Знайшли інформацію в інтернеті, побачили про те, що робиться медіатека, а потім побачили об'яву, що в процесі, а потім бачили, що сьогодні відкриття, і, звісно, прийшли, правда, не за Мартіном Іденом, а от взяли іншу книжку. У багатьох сім'ях не вистачає комп'ютерів, мало хто має доступ до новітніх книжок, тому відкриття такого хабу є дуже важливим таким соціальним об'єктом для місцевої громади. Аби відвідати медіахаб дорослим, необхідно мати із собою сертифікат про вакцинацію чи негативний ПЛР-тест, зазначила Людмила Волик. До 20 людей може вільно спілкуватися. Ну, карантин – це на кожні 10 квадратних метрів одна людина. 10. Обов'язково буде вестися облік книг, які будуть брати, повертати. Будемо строки говорити, в які повинна бути повернена книга. Графік роботи буде день, ну, тут постійно робота відкритих дверей. Тобто тут не треба не записуватися, буде знаходитись староста рядом на кабінет, двері будуть завжди відкриті, буде людина, яка ще у нас бібліотекарем буде працювала, вона ми її сюди взяли назад, і вона буде тут видавати літературу, тобто за порядком дивитися і все. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.